Минулого року вальс, цьогоріч полька. Близько тисячі дітей-аматорів, так і професійних танцюристів приїхали встановлювати рекорд на контрактову площу з виконання польки. Ми збираємось всі на контрактовій площі в історичному центрі нашого міста і святкуємо День Києва разом з усіма киянами. І, звичайно, ми ставимо рекорди, адже головна мета нашого балу – це відкривати юні таланти і шукати нових рекордсменів. Підготовка проходила у рамках пар в університеті, тобто ми займалися в нашому залі. Розводили цю постановку на багату кількість пар. Це іде полька «Гребіночка», тобто ми танцюємо український танець народний. Це було дуже складне рішення, бо танцює багато людей і було складно на репетиції. Складно ще стати в лінію рівно. Встановлення рекорду відбувається в межах київського балу, який відбувається щорічно. Саме він об'єднав дітей із табору «Артек», студентів з Університету культури та мистецтв, а також дітей з центру реабілітації. Їх об'єднало одне – танець. Але ще більше рекорд об'єднав киян. Український народ – один з найсильніших і найталановитіших у світі, тому це не останній наш рекорд, і наш обов'язок – зробити все, щоб наші дітки дійшли до своєї мрії. Представник Книги рекордів України підраховує дітей. І нині їх тут стільки, що підрахунок триває вже 10-ту хвилину. Для них виділили аж цілу площу. Полька – танець чеського походження. Спочатку це був всеєвропейський народний танець, а тепер його традиції розвинули і в Україні.